Раді вітати. Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжуємо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. У студії Вікторія Чорнобривець, а передовсім про таке. Автопідсилення військовим на Бахмутському напрямку передали вантажівку та позашляховик. Потрібна допомога. Дружина черкаського бійця збирає кошти на відновлення військової техніки. Про тактичну медицину для цивільних згадаємо, як надавати першу допомогу потерпілим. «Укренерго» повертає нічні обмеження електроенергії. Графіки діятимуть протягом усієї доби. Про це повідомляє прес-служба компанії. Зазначається, що через похолодання та сильний вітер у більшості регіонів споживачі використовують більше енергії. Унаслідок цього дефіцит потужності зростає навіть у нічні години. «Укренерго» додає, що станом на 10-ту годину в багатьох областях ліміти вже перевищені. Тому для збереження стабільної роботи енергосистеми застосовуються аварійні відключення. Також в окремих регіонах через поривчастий вітер є пошкодження у мережах операторів системи розподілу. Позашляховик та вантажівка. Українським захисникам на Бахмутський напрямок відправили чергове автопідсилення від Черкащини. Обидві автівки надзвичайно цінні в умовах бойових дій, відзначив начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Позашляховик – для парамедиків, а вантажівка з маніпулятором – незамінна для роботи з технікою. Він подякував за цю автодопомогу Черкаському фанерному комбінату та мережі ресторанів «Фугу». Наш соціально відповідальний бізнес незмінно тримає не лише економічний фронт, а й фронт підтримки Збройних сил України, відзначив посадовець. За перший тиждень 2023 року на Черкащині зареєстрували 134 випадки захворювання на COVID-19, зокрема 10 серед них дітей. За інформацією обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України, це на 36% менше, ніж за попередній тиждень. Порівняно з минулим тижнем, серед дітей спостерігається зменшення рівня захворюваності на 44,4%. Одужало протягом тижня 144 хворих, від ускладнень коронавірусної інфекції померло троє людей. Він воює, вона збирає кошти на підтримку Збройних сил України. Сімейний підряд, де всі працюють на перемогу. Та наразі потребують підтримки небайдужих. Необхідно зібрати майже 25 тисяч гривень на ремонт техніки. Коли перший раз мій чоловік пішов в АТО, тоді ще було тільки АТО, да? Це був 15-16 рок, четверта хвиля мобілізації. Марія – дружина військового, який зараз перебуває на передовій. На фронт потрапив торік у квітні. Коли буде ротація – невідомо, додає жінка. Але зараз думає про те, як зібрати кошти на ремонт дороговартісної військової техніки. Я намагаюся допомогти своєму чоловікові для збору коштів на ремонт його бойової техніки, яка без якихось скривань, вона дуже часто врятує їм життя. І зараз є потреба в коштах саме в сумі 24 960 гривень. Тим, хто вважає, що зарплатні військового достатньо, аби закривати подібні потреби, Марія відповідає так. Не всі отримують 100 тисяч, тільки ті хлопці, які на передовій, які постійно там знаходяться. Є такі війська, як артилерія, наприклад, які не завжди знаходяться на передку. Є такі роди військ, які так само приїхали, відробили якусь ціль і поїхали. І чи не в кожного з бійців є сім'ї, постійна потреба в амуніції, ліках, їжі. Тому зарплатня воїна майже вся одразу витрачається на необхідне для служби. Поки що вдалося зібрати майже 3 тисячі гривень. Часу на збір обмаль, тож жінка просить небайдужих долучатися. Часто резину ту саму треба міняти, тому що колеса прострілюються постійно. І тому звертаюсь до наших мешканців, до знайомих, можливо, до небайдужих людей, для того, щоб вони так само посприяли тому, щоб наші хлопці нарешті перемогли. Реквізити для переказу коштів бачите на екрані. Вікторія Чорнобривець, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «Ільдана». Правоохоронці затримали чорнобаївця, який убив свого товариша. Вбивство сталося у Богодухівці Золотоніського району. Під час застілля 52-річний чоловік на ґрунті неприязних відносин зі своїм 48-річним товаришем завдав йому удар ножем у грудну клітку. Потерпілий помер на місці. За інформацією прес-служби поліції Черкаської області, підозрюваному загрожує до 15 років позбавлення волі. Зловмисник під вартою. За перший тиждень року на Черкащині притягнули до відповідальності 11 порушників міграційного законодавства. Про це повідомляє прес-служба міграційної служби Черкаської області. Порушників виявили в Умані, Золотоноші та Жашкові. 5 з них – нелегальні мігранти.
На всіх іноземців складені протоколи про адміністративні правопорушення. Щодо 5 іноземних громадян, які набули статусу нелегальних мігрантів, прийняті рішення про примусове повернення до країни походження або третьої країни та встановлений термін, до якого вони зобов'язані самостійно залишити територію України. Не варто вважати, що тактична медицина – це прерогатива військових і медиків. У час війни основи порятунку життя мають знати усі, кажуть інструктори. Так, у Черкасах організовують безкоштовні тренінги, зокрема, з надання домедичної допомоги. Визначити місце ураження на тілі, зупинити кров, передати потерпілого медикам. Здавалося б, нічого складного, але для цього алгоритму дій потрібна системна підготовка. Серед варіантів – тренінги з тактичної медицини. У Черкаському центрі готовності цивільних їх проводять безкоштовно. У нас є певний спектр тренінгів на різні теми. Це і мінно-вибухова безпека, і дитяча інтернет-безпека, і стрілецька справа. Тобто все, що стосується, все, що повинні знати, вміти цивільні люди в умовах війни. Зараз повномасштабна війна, і ми повинні в першу чергу вміти допомогти собі і також допомогти тим, хто цього буде потребувати, хто знаходиться поруч. Тренінг, на який потрапили ми, двогодинний. Тут вчать зупиняти кровотечі. Пані Анастасія – лікарка за спеціальністю і також інструктує військових та мирних людей. Але сьогодні вона як слухач і практик. Каже, маючи чималий досвід, знання з медицини варто оновлювати. І знати правила надання домедичної допомоги потрібно кожному. Окрім війни, у нас цивільне активне життя, і ми ніколи не знаємо, коли нам доведеться надати допомогу. Ми ніколи не знаємо, що ми будемо йти по вулиці, і там когось, не дай Боже, зіб'є машина, що нам робити. Чи там іще якісь травми, чи необережне поводження зі зброєю, зараз люди мають доступ до зброї. Тому навіть в нашому цивільному житті ми повинні це знати і вміти. Знати і вчитись надавати домедичну допомогу цього разу допомагає Роман Щома. Військовий інструктор починає з азів. Власна безпека. З чого складається? Елементарно, потрібно буде одягнути ці чудові гуми. Вироби, перчатки, де? У Маріуполі йому доводилося рятувати людей під обстрілами. Практика і ще раз практика, підкреслює він під час заняття. В домашніх умовах можна тренуватися, накладати турнікет самому собі та робити тампонаду рани. У воєнний час потрібно бути готовим до всього, каже Роман. Військовий стан і може статися що завгодно, і людина потрібно вміти орієнтуватися на місці і допомагати іншим людям евакуйовувати в більш безпечне місце. У центрі готовності кажуть, тренінги можуть тривати від 2 до 8 годин, залежно від мети навчань. Але це краще, ніж просто переглянути відео в YouTube, адже тут не лише теорія, а й практика. Контакти та розклад занять можна знайти на сторінці організації у Facebook. Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу Ільдана. Різдвяне похолодання досягло апогею, а далі буде тепліше. 10-12 січня погоду Черкащини продовжить формувати східна периферія антициклону, який поступово відступає на південний схід під натиском обширного атлантичного циклону «Константин». Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив начальник Черкаського гідрометцентру Віталій Постригань. За його словами, прогнозуються періодичні невеликі опади у вигляді снігу та мокрого снігу на фоні 2-7 градусів морозу. На дорогах ожеледиться. Відчуття холоду додаватиме поривчастий вітер 15-18 метрів на секунду. За попередніми оцінками, 13-15 січня тепле та вологе повітря з Атлантики підвищить температуру до 0,2 градусів тепла. Зумовить опади у вигляді мокрого снігу і вітер поступово стихатиме. Такими були інформаційні підсумки станом на сьогодні. Дякую за вашу увагу та довіру. За нами правда та перемога. Все буде Україна! We'll be right back.